21 листопада відзначають свято святого архистратига Михаїла. Образ святого Михайла уособлює перемогу добра над темними силами. Архангел Михаїл саме очолив, можна так сказати, очолив тих ангелів, які скинули ангела, який згородів, який об'єднав під собою ангелів, які хотіли стати такі, як Бог. Проте ангели створені для служби Господньої, і тому ніхто з них не міг стати рівним Богові. Закликом сьогоднішнього дня і сьогоднішнього святкування є гасло святого архангела Михаїла, який сказав «Хто яко Бог?». Його ім'я означає Міхаель, «Хто яко Бог?». Ніхто яко Бог. Лише Бог є єдиним Богом, якому ми приносимо честь і славу, і якому молимося, і до якого прямуємо. За словами отця Василя, своїм існуванням церква завдячує невеликій дерев'яній каплиці святого архистратига Михаїла, 20-ту річницю якої також відсвяткували в цей день. У 2001 році освятив цю капличку єпископ Іван Семедій. Спочатку місцева громада налічувала менше 10 чоловік і будівлі вистачало для її потреб. Але поступово кількість вірників почала зростати, вже більше 300 чоловік, і навіть добудований навіс вже не вміщав усіх бажаючих помолитися. Тому вирішили збудувати поруч дерев'яну церкву. Завдячуємо покровительству святого архістратига Михаїла, який нас збирав у своїй каплиці, яка була посвячена в його честь. І цього року ми маємо 20 років від дня побудови каплиці святого архістратига Михаїла, яке пережило потоп у 1998 році, що вода була настільки тут велика, що навіть в каплицю і фундамент не допоміг, що в каплиці так само було багато води. І третє святкування, яке об'єднало вірян цієї парафіяльної спільноти цього дня – 10-та річниця спільноти матерів молитві. На даний час вона об'єднує більше 250 спільнот, парафіяльних спільнот. Десь близько активних членів є 6 тисяч активних членів, які моляться за своїх дітей щотижня, кожна у своїй спільноті, у своєму храмі. Цей міжнародний рух, що виник у Англії у 1995 році, на сьогодні об'єднує більше 100 країн світу. У нас на Закарпатті ми маємо ту особливість, що можна так сказати, що на Україні ми є найбільш зорганізовані і найбільшою чисельністю ми можемо похвалитися, дякуючи Господові Богові. Тут наголошують, молитва має надзвичайну силу, що і доводять власним прикладом.